Ten święty wieczór, jak nakazuje nam wiara i tradycja, gromadzimy się w imię Pańskie, aby kolejny raz przeżyć pamiątkę narodzin Syna Bożego, aby kolejny raz ogłosić światu, że oto Słowo staje się ciałem i zamieszkuje między nami. Czytania z Księgi proroka Izajasza. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroku światło zabłysło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Dziś się narodził Chrystus, Pan Zbawiciel. Głoś Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów. Głoście wśród ludów, że Pan jest Królem. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Коли в 90-х роках я навчався в Римі, спочатку як семінарист, а потім як священник, я іноді мав нагоду брати участь у святій місі в приватній каплиці святого папи Йоанна Павла II. У більшості цих випадків ваш архієпископ, митрополит, тодішній священник, був там, щоб підготувати місу як особистий секретар Святішого Отця. Основними характеристиками цих міс були дві наступні. Велика тиша і зосередженість, велика радість з того, що беремо участь у місі, яку відправляє сам Папа. З цих двох елементів я зачерпнув натхнення для цієї проповіді на Різдвяний Святвечір. Коли ми слухали перше читання, ми майже могли уявити, як пророк Ісая тут серед нас говорить: народ, який під мій ходить, узрів світло велике, на тімі, які живуть у тіні смерті, світло засяяло. Ми, зібравшись тут, у Львові, наприкінці 2021 року, маємо психологічний ризик подумати. Ми щасливі, що Ісус народився для нас. І зараз ми звикли до цієї новини, ніби це нормальна річ для нашого життя. Módlmy się o zaprzestanie pandemii oraz za wszystkich cierpiących z jej powodu. Niechaj żarliwa modlitwa oraz ufność w Boże miłosierdzie wyjednają nam wszystkim potrzebne łaski. Ciebie prosimy. Молімось про мир в Україні та про благодать мудрості для тих, хто очолює нашу державу. Тебе просимо. Дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею, Дівою Марією, святим Йосифом, блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були тобі угодні, що ми разом з ними славили і величали тебе через Твого Сина Ісуса Христа.
Передайте один одному знак миру. Імені митрополита Ігоря, власного імені, також і всіх наших священників, вірних Львівської архієпархії засилаю вам найщиріші різдвяні вітання. Мене особисто в дорозі до Вифлеєму захоплюють царі-мудреці. Я подивляю в них простоту. Ну, бо мудра людина є найперше проста людина. Подивляю також покору. Тому що вони, на відміну від гордого Ірода, зуміли зійти на рівень очей Ісуса і скласти йому дари, свої прагнення, те, що збирали в своєму житті. І опісля вони були ще більш щасливими людьми. Будьмо також ми щасливі, будьмо різдвяними людьми. Христос рождається! Я думаю, що кожен з нас любить оцю мить. Мить, коли ми очікуємо народження Ісуса Христа. І всі ми чекаємо чуда. І насправді Бог кожному з нас дає дуже різні таланти. І кожен з нас має певне покликання в цьому житті. Я би хотів, щоб оця тиша, оцього моменту очікування народження Ісуса Христа дала нам вміння зрозуміти себе, краще пізнати цей світ.